Донечка Анни Гарнаги народилася 7-місячною. Дівчинка потребує особливого захисту від впливів зовнішнього світу. Яскраве світло, вібрації і шум можуть зашкодити здоров'ю немовляти. У палаті також необхідно підтримувати особливий температурний режим. У меня в роддоме в Кримчике я получила сосколько пациента. Слава Богу, очень быстро все среагировали и отправили нас сюда на Полтаву. Спонсоры знают, что хорошие в этой клинике. Медикаменты, наверное, что-то, какие-то одеялка, наверное, какие-то подушечки. Координатор социального проекта «Терапишки» Анна Вениченко знает власного досвіду, що таке недоношена дитина. Її донька народилася на 25-му тижні з вагою 270 грамів. Дівчинка перенесла операцію на серці. Зараз їй 2,5 роки і вона чудово себе почуває. За порукою здоров'я дитини стала наполегливість батьків. Такого роду подушка – це подушка підножки, щоб правильно були розведені ножки, тазобедренний сустав розвивався, правильно созрівав, правильно, щоб не було ніяких проблем в плані дисплазії і нарушення опорно-двигательного апарата. Такое вот чудо. Ручки, мы их иногда называем зайчиками. Сегодня в отделении слышала пингвинчики. Эта укладочка используется как метод пеленания такого рода, чтобы ребенку дать себя ощутить, как будто в утробе. Речі для догляду за недоношеними дітками закупили за кошти меценатки з Австрії Наталії Цікрой.